Привіт. Біжу з пошти, отримала Avon і пулею, як тільки прийшла смс, дивіться, хочу показати вам, який зараз у нас центр міста. Туман, 4 години вечора чи дня ще, дивіться. Ось так. Ой, кінотеатр наш. Такий туманчик у нас, але все добре. Ця камера показує набагато світліше, на дворі трішки вже темніше, чим є. Дивіться. Декілька чоловік ходить. Наша центральна площа. Ось так. Ось так прикрасили ялинки. Дивіться, яка краса, да? Такі капельки крапають. І мій звичний маршрут через мій сквер Перемоги. Ось так, дивіться, як тут ліхтарі світяться. Дякую за те, що я бачу. Біжу на автобус. Мій шлях на ту сторону, підземний перехід на зупинку. Ось так. Вечір вже. Назад дорога в сквер. І ось так. Дуже-дуже-дуже гарно. Спускаюся в підземний перехід. І буду переходити на іншу сторону вулиці, на свою зупинку. До речі, тут підземному дуже гарні малюнки є. На стінах, бачите? Дуже гарні. Ось такі. Ось так. Така дівчинка україночка гарна. Як гарно, да? Дивіться, яке різних барв'я. Краса. Ось такий. Наші юні діти Первомайщини зробили підземний перехід. Так. Все. Я вже на іншій стороні, на зупинці. Спокійно. Задоволена, що зможу. Мені дуже подобається наше приміщення. Ось будівля виконавчого комітету міста Первомайська. Клас! Мені дуже подобається. До речі, це приміщення ось ще 1900, як я не помиляюсь, наче 8-го року чи 7-го. Зараз там ремонт роблять. Ось так. Моє рідне місто. Сьогодні 2 грудня, і я вже приїхала додому. Ось із останнім замовленням по цьому каталогу листопада отримала я сьогодні. Так що, дівчата, хто замовляв 20 листопада, є вже ваші замовлення. Дивіться, які класні компанія зробила. Дивіться, обалдеть, фул спід, який шикарний, да? Клас, Блексайт, Реал. Або... І ось, дівчаточка, всі ваші замовлення є. Кому треба такі щіпчики для завивки вій? Будь ласка, звертайтеся, продам. Дуже все класне.